У попередньому відео ми дізналися про особливості академічної доброчесності у школі. У цій лекції поговоримо про письмові завдання в школі і те, як уникнути плагіату під час їхнього виконання. Насамперед, учні мають розуміти, навіщо їм сумлінно виконувати письмові завдання. Твори і реферати – це не просто відписка і можливість отримати хорошу оцінку. Вони допомагають розвинути важливі, наскрізні вміння, які має сформувати школа. Вміння читати і розуміти прочитане. Вміння висловлювати свою думку усно і письмово. Критичне мислення. Здатність логічно обґрунтовувати власну позицію. Тобто навичка письмового мовлення – річ практична, яка згодом знадобиться під час навчання в університеті, працевлаштування, а для когось, можливо, стане і професійним покликанням. Зазвичай, коли йдеться про письмові роботи в школі, ми думаємо про твір або реферат, але це також можуть бути доповідь, презентація, рецензія, есей, анотація, проект. Або такі практичні і потрібні у майбутньому речі, як мотиваційний лист або власне резюме. Важливо, щоб письмові завдання були різноманітними. З одного боку, це робить навчання цікавішим, а з іншого – різні завдання розвивають різні навички. Водночас, письмові шкільні роботи несуть у собі небезпеку потрапити у пастку недоброчесності. Насамперед, через плагіат, інколи свідомий, але часто неусвідомлений або навіть і випадковий, спричинений браком інформації про правила цитування і оформлення джерел та літератури. Слово «плагіат» має латинське походження, в оригіналі воно означає «викрадення». Саме так ми розглядаємо плагіат сьогодні, як інтелектуальну крадіжку, незаконне використання результатів праці інших. Також під плагіатом мають на увазі не тільки дослівний перепис чи передрук, а й крадіжку самої ідеї певного твору. Чітке визначення плагіату як одного з порушень академічної доброчесності дає закон України про освіту. Переважно плагіат, так само як інші порушення академічної доброчесності під час виконання письмових робіт і творчих завдань у школі, це не про свідоме, а мимовільне порушення. Тобто, зазвичай, учні просто не мають необхідних знань і навичок для роботи з інформацією, джерелами, структурою тексту, цитуванням. Найчастіше до плагіату та інших порушень під час виконання творчих завдань призводить недостатня обізнаність про сам вид творчого завдання, його структуру, обов'язкові елементи, як його виконувати, та брак розуміння правил цитування, пошуку джерел, використання у своїй роботі книг, статей, зображень, фотографій. З цим дуже легко впоратися. Насамперед, ще раз наголосіть, що будь-який письмовий твір чи зображення має автора. Його працю потрібно поважати, адже вона коштувала йому зусиль та часу. Недоброчесне використання результатів авторської праці – це плагіат, тобто крадіжка. Крадіжка слова, тексту чи думки є таким самим присвоєнням собі чужого, як і крадіжка гаманця, мобільного телефона чи автомобіля. Зверніть увагу на кількість та обсяг письмових робіт, які ви даєте учням. За потреби порадьтеся з колегами, що викладають у класі інші предмети, щоб, наприклад, наприкінці певного навчального періоду, чверті, семестру, учні не були перевантажені одночасно великою кількістю письмових робіт. Керуйтеся принципом «менше, але краще». Пояснюйте учням, що оцінку вони будуть отримувати за власні оригінальні думки та розкриття теми, а не за кількість сторінок тексту. Перед кожним письмовим завданням пояснюйте учням його структуру і зміст. Якщо вони ще не вчили, що таке реферат, есей чи презентація, і з чого вони складаються, детально поясніть. Якщо цей вид роботи вже знайомий, ще раз нагадайте основні вимоги до нього. Розповідайте учням про планування роботи та розподіл часу. Вчіть учнів працювати з джерелами. Саме це вміння є основою для дотримання норм академічної доброчесності під час написання робіт. Важливо розповісти учням, що джерела інформації – це не тільки пошуковики в інтернеті, це й друкована література, книги,
енциклопедії, газети та видання, і навіть листи, які збереглися в родинному архіві, також можуть бути документом і джерелом інформації для написання, наприклад, реферату з історії. Розповідайте про надійність джерел. Як відрізнити надійне джерело від ненадійного? Наприклад, друкована книга з вказаними вихідними даними – це надійне джерело. А інформація від анонімного автора, нагуглена в інтернеті – джерело сумнівне. Водночас всесвітня мережа може містити і безліч корисної та справді надійної інформації. Це онлайн-бібліотеки, електронні версії книжок та журналів, онлайнові видання з якісними матеріалами та підписами авторів. Вчіть правильно цитувати і оформлювати використані джерела. Неправильно оформлені цитати або неповний список використаних джерел – найпоширеніша пастка недоброчесності, і потрапити в неї може будь-хто. Поясніть і покажіть на прикладі, що таке дослівна авторська цитата з лапками і вказуванням прізвища автора та джерела, з якого цю цитату взято. Так само поясніть і підкріпіть прикладом, що таке перефразування чиєїсь думки, недослівне цитування, передане власними словами, яке, однак, так само потребує посилання на автора і згадування джерела, книги, статті в журналі, сторінки в інтернеті тощо. Наголосіть, що наприкінці будь-якої письмової роботи обов'язково повинен бути список усіх джерел, книг, інтернет-посилань, які були використані учнем для підготовки і написання власної роботи. Часто школярі вважають, що творчі завдання, які вони отримують в школі, є надто складними, потребують забагато часу, не розуміють, для чого це їм потрібно. Їм здається, що в сучасному світі стільки інформації, так багато всього вже написано і висловлено, що навряд чи вони зможуть додати до цього щось своє. Це занадто складно. Простіше просто скопіювати вже готові думки. Розкажіть учням, що творчість – це також праця. І поширений вислів муки творчості не є таким вже й метафоричним. Творчі зусилля і страждання були знайомі багатьом відомим людям. Наприклад, Агата Крісті дуже ретельно і прискіпливо придумувала свого персонажа Еркюля Пуаро. Намагалася зробити його оригінальним і ні на кого не схожим, тому що переживала, що її можуть звинуватити у плагіюванні ідей Конана Дойля. А Джоан Роулінг, яка придумала оригінального героя Гаррі Поттера і світ магічних пригод, змогла стати всесвітньо відомою письменницею та заробити своєю творчістю солідний капітал. На подібних конкретних прикладах пояснюйте учням, що творчі завдання, які вони виконують у школі, розвивають їхню здатність самостійно творити ідеї і втілювати їх у життя, сприяють їхньому життєвому успіху.